Вітаю всіх шанувальників передачі «Літературна світлиця». Сьогодні знайомимося із поетом Володимиром Хлопаном, який народився у Надвірній, жив і працював у Франківську, а тепер продовжує свою діяльність у Києві. Віршує, тому й сьогодні у нашій студії. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня, шановні телеглядачі, радіослухачі. Дуже приємно, дякую за запрошення. Ваша творча літературна майстерність почалася із КВНівських сценаріїв. А пригадайте часи юності. Ну, розпочиналося все, мабуть, у 1993 році, коли я вступив до економіко-правничого інституту на юридичний факультет, і у нас підібралася досить така хороша ватага талановитих хлопців, дівчат, і ми, об'єднавшися з хлопцями старшими, які вже закінчили Прикарпатський університет, Анатолій Середюк, Любомир Пірус, фактично об'єднавши зусилля, ми створили тоді команду Івано-Франківськ-Чернівці «Тандем», яка досить успішно виступала на всеукраїнському рівні. Були записи на ОТ-1, двічі ставали віце-чемпіонами України. От, напевне, з перші спроби у вигляді там жартів, пісень почали писатися тоді. Ну, не бачивши себе тоді в серйозній поезії, фактично пробував свої сили в написанні скетчів, жартів, пісень, конкурсів. Ну, певно, так все воно і починалося. До речі, тоді ви з Тарасом Пушиком написали гімн «Кавалерки», який популярний і донині. Не тоді, це було вже трішки пізніше, це був рік уже, мабуть, 2001-2002, коли постало питання, президент Кавалерки обласної Анатолій Середюк перезвонив до мене і сказав, що ну, терміново нам потрібна пісня на відкриття КВН, бо у Маслякова, мовляв, там при відкритті є, там в інших фестивалів є. І фактично пісня написалася, перший куплет, поки я йшов в студію до Тараса Пушика, перший куплет уже народився, який фактично і дав зачин в цілій пісні. Тарас спочатку скептично, в силу свого характеру, ні-ні-ні-ні-ні, потім він пішов на півгодинки в студію, щось там почаклував, вернувся з готовою мелодією, і фактично, дійсно, ця пісня і зараз відкриває всі івано-франківські КВН, що насправді дуже приємно. А як ви прийшли до серйозної поезії, коли це сталося? Що вас змусило, власне, взятися за серйозну поезію? Десь колись в біографічних ваших даних я читала, що заставили друзі. Ну, як заставили? Ну, фактично, якщо брати перші спроби, це, напевно, були ще шкільні, вони, мабуть, були у всіх. І я велике дякую би хотів сказати своєму батькові, якого вже 11 років як нема, але тоді вперше, як я прийшов з якимись своїми літературними спробами, зачитав, мама фактично скептично так віднеслася, а та десь чогось там переписав, а батько сказав, ні, ти не права, це його. І от, напевно, якби тоді батько так само, як мати, сказав, що це несерйозно і недобре, я б, напевно, більше ніколи не пробував. А фактично перший поштовх дав батько. А уже десь починаючи, от коли закінчив з активним КВНом, як я говорю, настала якась така пустка, і видається, що у кожної творчої людини її треба чимось заповнювати. Я фактично, вже працюючи на державній службі, в обласній державній адміністрації, пробував писати для себе. Мені здавалося, що це нікому не цікавило, але один чи два рази, зачитавши десь при друзях, при компанії, там, один з перших своїх віршів, відчув захват людей, вони його почали переписувати, цитувати в інших компаніях, і фактично вони мені казали, пиши далі, це цікаво, це цікаво, це цікаво. І фактично кожен наступний вірш вони сприймали на ура, і фактично, ну, як змусили, ну, спонукали і дали хороший імпульс, це 100%. Представте, будь ласка, нашим шанувальникам свою поезію, а далі ми продовжимо розмову. Якщо... Ой... Давайте я тоді прочитаю той вірш, з якого, власне, оце починалося, і коли друзі мене спонукали. Він, можливо, ну, не настільки там майстерний поетично, але душі в ньому дуже багато. Не маємо часу для рідних, втрачаємо з ними зв'язок. Їм деколи так необхідний, простий телефонний дзвінок. Ми крутимось, десь поспішаємо. Так рідко буваємо з ними, за днями роки проводжаємо. Все більше і більше з чужими. Беремо високі бар'єри, а далі?
нова висота? Чи треба тієї кар'єри? Без рідних в душі, пустота. От, власне, цей вірш, який друзі дуже полюбили, він дав поштовх всьому. Так само один з ранніх, присвячений нашому місту, яке я дуже люблю і дуже за ним сумую, в місті Києві. Опали листя, витерта бруківка, заснуло все. Можливо, ні. Ошатно вбрана стометрівка, манить в обійми кам'яні. Краплина, дощ. Чи, може, сльози зронили місто восени, чи, може, то? Останні грози тривожать наші тихі сни. Ми вдвох. Лиш я і стометрівка, нам так самотньо у цей час в душі. Вінілова платівка шкребе сумний, осінній джаз. Ми вдвох. Фонтани наші свідки стоять самотні без води. Я в місто це прийшов, ні звідки. І піду далі, в нікуди. Це так само один з перших віршів, який друзям дуже сподобався. І, як то кажуть, друзі просили, щоб я продовжив. Так само в мене є от один з останніх, оце напередодні, як приїхати зараз знову до Івано-Франківська. У мене мій товариш, знайомий, загинув в АТО, Михайло Горяйнов. Він з бригади морських котиків, вони пішли в розвідку, і він не повернувся. І я, власне, що мене спонукало, тому що кожен день в ефірі говорять, що бої місцевого значення, бої місцевого масштабу, поранені, і водночас все одно хлопці гинуть. Триває бій місцевого масштабу, коробки кулеметні вже пусті, і вибір невеликий. Або-або. За нами все. Останні блокпости. Триває бій праворуч і ліворуч. Збирає смерть, кривавий урожай. Упали хлопці, ті, що були поруч. Тримаємо у трьох передній край. Лютує бій від ранку, 3 години. Мій кулемет заклинило чомусь. Напарник мій з Тернополя загинув. Той, що казав, я смерті не боюсь. Нема зв'язку зі штабом і від штабу. Тримаємо у двох передній край. Триває бій місцевого масштабу. Збирає смерть, кривавий урожай. Ну що скажеш, дуже серйозна поезія. Ті два перші вірші, які ви зачитали, звичайно, вони юнацького такого характеру, а оцей останній дуже сильний. І наскільки цієї військової теми багато у ваших віршах? Ну, є вірші, звичайно, військової теми, а фактично є вірші, які фактично почалися з Майдану. Є багато віршів, присвячених Майдану. Один з них був надрукований у збірці «Говорить Майдан», і так само його був надрукував журнал «Дніпро», фактично написаний тоді в січневі, лютневі дні, коли відбувалися ці розстріли. Якщо ви будете не проти, я його зачитаю. Будь ласка. «Дві шеренги», «Чорний сніг» називається поезія. «Дві шеренги, щити і солдати, спалахнуло на мить з-під дахівки. Ти жадав цілий світ обійняти, а упав, обійнявши бруківку. Ти летів, брате, наче в безодню, збитим птахом, розкинувши крила до землі. В обійми холодні, чорним снігом земля застелила, пригорнула, мов мати, до себе, люляй-люляй навіки, синочку. Чорним снігом нахмурене небо, візерунки на твоїй сорочці вишивало, шиття чорно-біле, а на серці скривавлена квітка. Люляй-люляй, синочку мій милий, обірвалась життя біля біла нитка. Це фактично було написано на смерть Нігояна, перша смерть, яка була на Майдані. І от, ну, наскільки вразило тоді, в той момент ніхто взагалі не розумів, не знав, що воно виросте, в що воно перейде. А фактично ці перші смерті вони дуже струснули, заставили, ну, на це подивитися якось, ну, по-іншому, відчути це зовсім інакше, пропустити через себе. Ви були очевидцем тих подій, оскільки працюєте в Києві? Я, звичайно, тим більше в мене офіс тоді розташовувався безпосередньо біля Верховної Ради на вулиці Шовковичній. І в нас просто біля офісу йшли бої, коли на перехресті Інститутської, Шовковичної, фактично ми навіть парло. Що вже говорити про спеціалістів нижчого рівня, які основний тягар роботи тягнуть на собі, отримуючи при цьому там 1600 гривень, 2000 гривень, воно дуже важко. Тому все-таки я розумію, що всі реформи одночасно і у всіх напрямках
неможливо провести, тому що є людський фактор, є фактор опору. Але те, що найнеобхідніше, мені здається, робиться правильно. Це реформування силового блоку, тому що держава уособлюється, це основні функції держави, це захист, це армія, це поліційний апарат. Тобто, якщо ефективно почне працювати армія, служба безпеки, поліція, воно, звичайно, додасть сили державі спочатку для захисту від зовнішнього ворога, по-друге, для наведення порядку в суспільному житті всередині держави. Коли авторитет державних інституцій в очах людей почне зростати, люди почнуть довіряти, тоді, мабуть, почнуться основні зміни. І не обов'язково казати, що там обов'язково треба нові обличчя, які прийдуть все змінять. Треба, звичайно, кров треба, але її обов'язково треба змішувати з досвідом людей, які вже трошки попрацювали. Звичайно, не тих, хто забруднив себе там злочинами, корупційними схемами, але, повірте, я знаю надзвичайно багато чесних, правильних, хороших державних службовців, які державну службу сприймають саме як служіння своїй державі і своєму народу. Дійсно, це правда. Нас сьогодні у цій студії об'єднала література. І водночас вона містить стільки гостросоціальних тем, що вони якраз нас направили у те русло, про що ми говоримо зараз, про проблеми нашої держави, про війну, про хабарництво, про корупцію. А от скажіть, от з погляду духовності, потрібності літератури, культури, як далеко чи близько вони стоять до тих подій, які сьогодні відбуваються у нашій державі? Вони нерозривно зв'язані між собою, тому що взяти поета, творча людина – це фактично людина з відкритою раною, яка надзвичайно легко і надзвичайно відчутно сприймає будь-які зміни в суспільстві, будь-які події, які розбурхують суспільство. І, власне, воно дає поштовх творчості, тому що ми, як, напевно, не знаю, напевно, як та антена, яка вловлює ті найменші хвилі в ефірі і трансформує її через поезію в ці рядки, напевно, скоріш за все, це так. А з другої сторони, кажучи про себе, то, напевно, от поезія для мене, вона віддушена. Все-таки державна служба, вона все там трішки казенщина, трішки сірість, будні оці. І насправді, поезія, насправді, як вихід трішки з цієї казенщини і намагання розмалювати навколо себе трошки світ і показати людям своє бачення світу, що не всі держслужбовці сірі казенні, з холодним поглядом і не чують людей. Насправді ми так само і маємо раниму душу і відчуваємо настрої суспільства, людей. І от, наприклад, я в поезії це викладаю по-своєму, як я це відчуваю, бачу. Пане Володимире, а моя думка в тому, що якби ті люди, які взяли зброю проти нашої країни, були близькі до літератури, культури, духовності і мистецтва, цього б ніколи не сталося. Тобто я говорю про те, що відсутність любові до літератури, до мистецтва, до всього прекрасного, воно і призводить до таких трагедій. І так, і ні. Погоджусь і не погоджуся з вами. Наприклад, якщо взяти німецьку культуру, великий пласт німецької літератури, яка стала частиною світової культури, і водночас Німеччина породила Адольфа Гітлера, породила нацизм. Велика італійська культура, і людей ми не можемо вважати безкультурними, породила фашизм і Беніто Муссоліні свого часу. А ви думаєте, що саме та культура, чи те, що ті люди просто не звертали увагу на ту культуру? Я все-таки думаю, що не можна казати, що по той бік межі люди всі безкультурні, там, і це призвело саме до того, що воно призвело. Я все-таки думаю, що це сліпа довіра пропаганді, яка цілеспрямовано зомбувала величезні маси людей, велика вина тих політиків від тих регіонів, які роками, десятиліттями фактично говорила про інакшість, про ненависть до українського, розвивала оцю українофобію, воно призвело саме до того. Можливо, звичайно, що... Але якщо зараз сказати, що там нижчий рівень культури, виходить так, що я як галичанин, наприклад, протиставляю себе, що на Галичині він вищий. Повірте мені,
ідучи деколи по місті і дивлячись, як лузгають ті самі, та саме насіння. І, ну, можна сказати, що рівень безкультур'я і там є. Так само, як рівень культури. Тому що, звичайно, він, ну, є визначальність в тому, що якби там українська культура, і вони відчували себе в середовищі української культури, відчували себе українцями і дотичними, приналежними до цієї культури, ну, можливо, би до цього не призвело. А так, чесно кажучи, думаю, що люди приблизно одинакові. Просто хтось отруєний пропагандою не сприймає нас як братів-сестер, а сприймає нас як ворогів. Напевно, це більше в цьому криється оці всі недоліки і негатив. Шановні глядачі та радіослухачі, сьогодні у нашій студії Володимир Хлопан. Ми слухаємо поезію від автора, а також знайомимося із його роздумами про життя, про проблеми України, про проблеми сьогодення і проблеми культурного життя. Пане Володимире, яку роль у свій час для вашого творчого становлення відіграв клуб поезії? Я випадково знайшов його у інтернеті і, чесно скажу, це був великий стрибок для мене. Тому що, зареєструвавшись спочатку як анонім під псевдо, я почав писати. І якраз коли була та невпевненість, що те, що я пишу, нікому не цікаво, а тут насправді я почав писати і дивлюся, вірші почали розходитися як гарячі пиріжки, і схвальні відгуки отримувати. Воно дало великий дуже поштовх. Бувало дні, що, ну, наскільки дало той імпульс, що бувало дні, що я писав там по два, по три, по чотири вірші. Причому там обмеження було тільки два вірші в день можна публікувати. То я вже чекав там наступного дня, там 12-ї, там 24-ї години, щоб вночі опублікувати нових два. Фактично був дуже плідний тоді період моєї творчості. Напевне, більшість зараз тих віршів, що є, напевне, половина написана у 2013 році, коли я зареєструвався на клубі поезії. Ваше поетичне чи літературне ім'я яке? Слон. А чому? Це ж зі школи тягнеться. Товариші, ну, з Івано-Франківська, ті, що мене знають, вони це все-таки моє прізвисько шкільне. І воно мені, до речі, дуже подобається. Коли я їх запитувався, чому, я ніколи на нього не ображався. Вони казали, бо ти великий і добрий. Такі, як слони. Вони фактично не є агресивні тварини, якщо їх дуже сильно не розгнівати. Фактично, якщо мене дуже сильно розгнівати, то я так само вмію гніватися, і товариші це знають. А взагалі, як складаються ваші відносини з друкованими засобами масової інформації, газетами, журналами? Десь в Дніпрі, мені здається, були надруковані ваші вірші. Чи ви далі продовжуєте цю співпрацю? І, можливо, якийсь часопис у свій час відіграв теж роль, що ви потягнулися до літератури? Якесь літературне товариство? Ну, якщо брати щодо друкованих видань, це... Дійсно, три рази мене друкував журнал «Дніпро». Ну, фактично, вони самі вибирали поезію. Ну, не я до них звертався, а вони якраз, будучи партнером сайту «Клуб поезії», вони... Щитували, так. Вони щитували, мені просто приходило повідомлення, чи я не проти, щоб мій там твір опублікували в журналі. Звичайно, я був не проти. Мені було цікаво, щоб, ну, якомога ширше коло читачів там дізналося про мене, про мою творчість. Так само от вірш «Чорний сніг», він був надрукований в збірці «Говорить Майдан». Знову ж таки, вони самі звернулися до мене, я надіслав поезію, вона була опублікована. З останніх це було «Воїни світла», яке видавалося, це на допомогу нашим воякам, коли вся збірка була відправлена фактично на фронт. Там так само порядка 4 поезії увійшло. А що справило свого часу враження, це, напевно, мабуть, коли вже закінчуючи школу, мені вперше попався в руки тоді ще сам видамівський четвер журнал, коли те, що зараз в школі вже вчать, як сучасна українська література, там літературні угруповання, там бу-бабу, то в той час мені дитині, яка росла на радянській школі і читала канонічну літературу, яка подавалася в підручниках, просто призвело фурор, там сам формат журнала,
самі публікації, самі вірші, мені здавалося, як так можна писати взагалі. Тоді якраз познайомився з творчістю Іздрика, Андруховича, Винничука, Ірванця, і воно дійсно справило велике враження. Я думаю, що ті уламки того станіславського феномену, вони, напевне, поранили багатьох поетів, які в доброму змісті цього слова поранили і справили якесь враження на подальшу творчість. Тому що воно завжди було якимось шаблоном, який виступав, коли, наприклад, тобі здалося, я ніколи так не напишу, але ти намагався завжди, намагався. Звичайно, виробляється свій почерк, свій ідеостиль. Коли, наприклад, люди, які вже твої вірші читають, вони можуть закритими очами, якщо ти навіть не підпишеш там, прочитати і сказати, це твій. Ну, твій стиль, ну. Але от насправді це, напевно, журнал «Четвер» дуже сильне враження тоді справив. Якраз в період, коли я формувався, в підлітковий період. І... Ми говоримо про поезію. Давайте ще послухаємо від вас поетичні твори. Давайте я тоді візьму трошки ліричних віршів. Щодо Києва, і якраз власне взяв вірш, тому що на перших порах я в Києві жив самий, це зараз син зі мною, вчиться в Києві, мені вже трішки веселіше. А на той час були періоди, я не кажу депресії, але такої приступи самотності, як я говорю. Шумить вечірній Київ мерехтить, десь квапиться і мчиться без зупину. А десь далеко мій синочок спить, в краю далеким спить моя дитина, а я не сплю. Вдивляюся у ніч, в осіннє небо холодом багате, ти спиш у цю годину, певна річ, солодким сном, чи сниться тобі, тато? Мені б хоча б на хвилю, хоч на мить, до тебе доторкнутися устами, хай Бог тебе, твій сон благословить, до неба промовляє неустанно. Це фактично синові присвячений, кажу, зараз приємно, що він зі мною. Що ми разом. Так само візьму трошки з раннього, якраз от той період 2013 року, коли багато писалося. Так само в мене такий вірш, один з моїх улюблених, театр одного актора. Де овації? Квіти, цілунки. Закінчилась вистава і все. Ти пішла? У пітьму залаштунки, вітер віє, афіші несе. Вітер дме на поранену душу, на розкраєну навпіл болить. Догравати комедію мушу. Я на сцені, самотню в цю мить. Ти пішла, упустилась завіса, в тебе інший театр від учора. Ти тепер незалежна актриса, я театр одного актора. Цікаво. Там, напевне, на соціальну тематику я пізніше прочитаю. Тоді, напевне, останній з таких, з останніх віршів на таку ліричну тематику. Я намалюю ніч, це десь місяця два тому написано. Я намалюю ніч, безмежно білу-білу, де місяць, наче таті, виходить крадучись, укрито сяйвом зір, твоє тендітне тіло, там тільки я і ти, дві тінь, дві душі. Два подихи, а втім, одне на двох бажання, одна на двох любов не ділиться на три, одна на двох любов, мов перша та остання, а ніч на полотні. Стожарами горить. Я намалюю ніч, змішаю на палітрі твою свою любов, твою свою весну. Нехай собі горять вже вогники досвітні, малюючи тебе, до ранку не засну. Готується до виходу ваша збірка «Незрячі». Що собою являє ця книжечка? Вона вже на стадії фактично переддруку. Тому що вона вже вичитана, вона відредагована, вже готові ілюстрації до неї. Фактично я чекаю зараз на рецензії і готовий вже укласти угоду з видавництвом попередньо переговорно. Це «Чорнильна хвиля», київське видавництво, яке друкувало, до речі, якраз «Говорить Майдан». Мені сподобалось тоді формат, в якому вони працюють. І я розраховую, робоча назва збірки, фактично вже не робоча, на якій я, як то кажуть, зупинився, це «Незрячі». Зараз поясню, чому. А збірка десь приблизно, я розраховую, що вона вийде у вересні і обов'язково її презентуватиму в рідному місті. В Києві, напевно, все-таки в другу чергу. В першу чергу все-таки в рідному місті для рідних, для знайомих, для друзів, щоб мали змогу прийти, послухати. Розділити зі мною цю радість, як то кажуть,
Це ж фактично як дитина. А чому незрячі? А чому незрячі? Тому що от, в мене багато є віршів на соціальну тематику. І часто переконуюся, що ми на багато речей дивимося, але не бачимо. З одного боку, ми проходимо повз них, дивимося на них і не бачимо. І от в мене оця асоціація незрячості нашої, коли на багато речей ми не звертаємо уваги, які кричать, які просять там навіть про допомогу. Ми проходимо повз них. Ну, наприклад, вірш титульний, який фактично дав назву збірці «Незрячі», я його можу зараз зачитати. І... Незряча дівчинка стояла біля храму, холодний дощ, закутана в хустину. А люди йшли, її минаючи крізь браму, і кожен вів до сповіді дитину. Незряча дівчинка просила копійчину, молитву промовляючи губами. Струмочком сорому котилися сльозини, побожні йшли повз неї тьоті, мами. Вони проходили, глухі, сліпі серцями, вели дітей, молитися до Бога не розуміючи, що поруч біля брами стояла совість, чиста і убога. Фактично, цей вірш дає відповідь на запитання, хто ж з нас незрячий. Чи та дівчинка, яка стоїть біля храму, просить гроші, чи люди, які ведуть до церкви своїх дітей до сповіді і не помічають цю дівчинку. Фактично, цей вірш, ну, так само, як інші речі, ну, на соціальну тематику, вони і спонукали мене от дати таку назву збірці. Я все-таки на ній зупинюся і впевнений, що назва буде зрозуміла зі змісту тих поезій, які будуть в цій збірці. Так, і суспільна увага буде прикута відповідно Звичайно. До неї. Звичайно, бо кажу, є багато речей, які ми просто не помічаємо. Будучи зрячими, ми є незрячими в душі на дуже багато речей. Майже кожен ваш вірш має таку цікаву передісторію. Є, да, звичайно. У мене так само є вірш «Потвора», що мене спонукало до нього. Колись на сайті «Фіртка» і в інтернеті гуляла історія про обдертого кота, якого всі ображали. От я, прочитавши цю історію, вона мене дуже вразила, і я її фактично пропустивши через себе, воно вийшло віршований. Я його тоді зачитаю. Він називається «Потвора». А він йшов, тулився до людей, потворний кіт. Обдерте ліве вухо, більмом на оці зиркав на дітей, а ті кота гамселили щодуху. Та він йшов, шукаючи любов, горнувся кіт, потворно неповторний, та гнали його люди знов і знов, і лаяли, вже майже рефлекторно. Одного дня знайшло його дівча, розтерзаного псами, ледь живого. Він жалібно і кволо так нявчав, схилилося із жалістю до нього. Потвору приголубила таки, він зболено поглянув на дитину, а потім пригорнувся до руки, замуркотів і стихнув за хвилину. От фактично так само історія, яка мене вразила, і я фактично спонукала мене написати цей вірш. Я тепер розумію, чому література вибрала вас, тому що ви вибрали дуже вдалі і цікаві теми своєї дороги до читачів. Я вам бажаю, щоб ваша збірка «Незрячі» зробила дійсно усіх читачів зрячими, і щоб люди прокинулися з того сну, у якому вони зараз перебувають, і брали до уваги проблеми життя і вміли знайти вихід, зуміли вирішити ці проблеми, які нам викликає сьогодення. Вам бажаю успіху і всього найкращого до наступної зустрічі у цій студії. Дякую вам, дякую за запрошення, за цікаву тематику передачі і всім глядачам і радіослухачам. Бажаю мати відкриті душі і душі сповнені любові. Любіть одне одного. Дякую вам. Дорогі шанувальники літератури, сьогодні у нашій студії був поет Володимир Хлопан. Ми чули все, що говорила ця людина у передачі «Літературна світлиця». Ми слухали поезію. Ми бажаємо вам, спільно з автором, щоб все у вашому житті було гаразд. І щоб цей духовний зір нарешті відкрився в нашого народу. І щоб ми були щасливі у Бога. Дякую.